Які вклади не відшкодовуються фондом гарантування вкладів фізичних осіб? Фонд гарантує кошти на депозитах і поточних рахунках фізичних осіб, в тому числі і фізичних осіб-підприємців. У разі визнання банку неплатоспроможним, такі кошти безумовно відшкодовуються фондом, включаючи і нараховані відсотки. Варто пам'ятати лише дві речі. Перше, відшкодування здійснюється в межах визначеної граничної суми. І друге, існує обмежений перелік вкладів, які не відшкодовуються. Відповідно до закону України про систему гарантування вкладів фізичних осіб не відшкодовуються зокрема. Кошти підтверджені ощадним депозитним сертифікатом на пред'явника. Вклади у банківських металах. Кошти пов'язаних з банком осіб, керівники, очільники служби внутрішнього аудиту, члени комітетів банку. Повний перелік вкладів, які не відшкодовуються, а також актуальний розмір гарантованої суми, ви знайдете у довідці про систему гарантування вкладів фізичних осіб. Обов'язково ознайомтеся з нею, підписуючи договір з банком. Більше інформації на сайті фонду та за номером гарячої лінії.